19 серпня віряни Східного обряду відзначають свято Преображення Господнє. У народі його ще називають яблучним спасом. Свято вважається третім за значимістю після Різдва та Великодня. Воно є неперехідним святом, тому відзначається щорічно в один і той самий день. Сьогодні свято, де в цей день преобразився Господь на горі Фавор. І я хочу, щоб всі люди в цей день преобразилися і отримали таке світло, і таку щиру чистоту, як отримав Господь свій час. От і тому мені дуже приємно бути тут і разом скуштувати дари, які послав нам Господь. За народною традицією на Преображення Господнє прихожани церкви освячують яблука, виноград, сливи, загалом всі фрукти нового врожаю, перш ніж приймати їх в їжу. Цими плодами також прийнято пригощати жебраків, рідних і близьких людей. Ми поставили виноград, яблука. По-перше, тому що це сімейна традиція, ми її виконуємо кожного року. Вона важлива для нас. Саме головне – не лише освятити для себе, а освятити для тих людей, котрі навіть не мають свого саду, для тих людей, котрі не мають можливості придбати собі, купити на ринкові або в інших містах цих плодів. Якщо ми їх освятили, то ми їх освятили якраз для того, аби поділитися з ближнім своїм. Настоятель Красногорського чоловічого монастиря розповідає, цього дня віряни згадують євангельську подію, коли апостоли побачили Ісуса Христа в Преображенні. Згідно зі священним писанням, Ісус разом зі своїми учнями піднявся на гору Фавор та почав молитися. У ту ж мить його вигляд змінився, обличчя просяяло, тіло і одяг залило божественне світло. Побачивши це, апостоли наповнилися блаженством. Облако зайшло на то місто, де Ісус Христос розмовляв із святими пророками, і був голос засвідчений із неба, який сказав, що це є син мій возлюблений, його послухайте. Це уже другий раз свідчив Отець Небесний про свого сина, що він на цій благословенній землі є возлюблений син. Варто додати, освячені фрукти їдять цілий день, також готують різні страви з яблуками та заготовлюють фрукти на зиму. Вважалося, що більше страв на столі, то багатшим буде наступний урожай. Як і під час інших спасів – медового та горіхового – вірили, що у день свята продукти мають лікувальні властивості.